А область заповнили погодні ДТП. Погода змінилася, і якщо хтось насолоджується легким морозцем та робить селфі на свіжому снігу, то в інших місцях через сніг стало майже неможливо їздити дорогами. І у рятувальників з'явилося більше роботи. Скільком запоріжцям знадобилася їхня допомога, підрахувала Маргарита Безбородова. Негода вирує в Запорізькій області, а ситуація на дорогах ускладнюється нестабільними і нерівномірними опадами. Та рятувальники напоготові. Протягом доби з 9 години 6 лютого вони 36 разів залучалися для надання допомоги. Вивільнивши з кюветів і заметів 74 одиниці автотранспорту, в якому загалом перебувало 118 осіб. Витягали все – і вантажівки, і службові авто, і легковики, і мікроавтобуси. Зокрема, поблизу Петропавлівки у Чернігівському районі. Так, особовий склад підрозділу ДСНС поблизу селища Петропавлівка Чернігівського району витягнув снігового замету маршрутного таксі, в якому знаходилось 16 осіб, серед яких була вагітна жінка. Ніхто з пасажирів не пострадав, їх пересадили в інший мікроавтобус, на якому вони дісталися місця призначення. А несправну маршрутку відбуксували до Чернігівки. Тим часом рятувальники знову попереджають, у найближчий час, 8-11 лютого, ситуація суттєво не зміниться. В Запоріжжі та області триматиметься мороз, вдень до мінус 9 градусів, вночі до мінус 15. Тож будьте уважними на дорогах і за можливості відмовтеся від дальніх поїздок.